Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. ...348240 бюлетенів привезли до Тернопільського виборчого округу номер 163. Документи підписали з спецзв'язком. І зараз просто переносимо в кімнату, де вони будуть зберігатися до видачі. У Тернополі завершують ремонт перехрестя на вулицях Дружби і Миру вартістю 1 400 000 гривень, які розпочали у 2017 році. Повністю вулиця не перекривається, тільки зняли тролейбуси, великовантажний транспорт, щоб не пошкодив верхній шар дорожнього одягу. 30 дітей віком від 3 до 12 років взяли участь у спортивних канікулах, які сьогодні відбулися в Тернополі. Заходи організовуються для активного відпочинку дітей влітку, для популяризації здорового способу життя та спорту. ...348240 бюлетенів привезли сьогодні до Тернопільської окружної виборчої комісії номер 163, повідомив член комісії Назарій Зелінка. На кожного виборця по 2 документи для голосування на одномандатному і багатомандатному виборчому окрузі. З Києва ці документи передали члени Центральної виборчої комісії, привезли їх працівники Державної служби спецзв'язку. 9:25 до окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163 привезли документи для голосування. Упаковки з бюлетенями членам окружної виборчої комісії видають працівники Державної служби спецзв'язку. Члени комісії та представники спецзв'язку підписали акт прийому передачі документів для голосування. Члени комісії отримали 382 упаковки із бюлетенями для голосування на одномандатному та стільки ж на багатомандатному виборчих округах, каже секретар комісії Олена Ткач. Тепер мають перерахувати бюлетені і посортувати їх для 85 виборчих дільниць. Тільки що ми все перевірили, кількість упаковок зійшлося, так і уточнили, ми всі документи підписали з спецзв'язком. І зараз просто переносимо в кімнату, де вони будуть зберігатися до видачі. Упаковки з бюлетенями заносять у кімнату для зберігання. 135. Це приміщення члени окружної виборчої комісії опечатали у присутності поліцейських. Всі члени окружної виборчої комісії, в тому числі і я, тобто ми поставили свої підписи і опломбували цю кімнату. Тобто до п'ятниці ця кімната буде запломбована, є цілодобова охорона поліції. За словами Назара Зелінки, документи для голосування головам дільничних виборчих комісій роздадуть у п'ятницю. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Документи для голосування на 164-й виборчий округ мають привезти завтра, повідомив голова окружної комісії номер 164 Євген Шеремет. У 165-й виборчий округ документи також мають привезти завтра, повідомив голова комісії ОВК номер 165 Руслан Прінь. Голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 166 Михайло Пласконь повідомив, що отримав всі бюлетені 15 липня. Для голосування за партійним списком працівники ОВК отримали 162844 бюлетені, в одномандатному виборчому окрузі 163400. За його словами, кількість виборців в окрузі 163000. І у 167-му територіальному виборчому окрузі бюлетені отримали вчора. Зазначу, на Тернопільщині є 5 виборчих округів, 163-й округ охоплює Тернопіль, 164-й – місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входить Збаразький, Лановецький, Підволочиський і Шумський райони. До 165-го округу входить 3 виборчі дільниці Тернополя, місто Бережани, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони і частина Кременецького району. До складу 166-го виборчого округу входить Бучицький, Гусятинський, Монастирицький, Требовлянський райони і 167-й округ охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький і Чортківський райони.
Нацгвардійці допомагатимуть тернопільським правоохоронцям забезпечувати правопорядок під час позачергових парламентських виборів 21 липня. Про це сьогодні повідомив керівник обласного управління Нацполіції Олександр Богомол. За його словами, особовий склад поліції перевели на посилений варіант несення служби, також в управління цілодобово працює ситуаційний центр, який моніторить ситуацію, пов'язану з виборчим процесом. Зазначу, спочатку передвиборчої кампанії на Тернопільщині поліцейські склали і скерували до суду 37 адміністративних протоколів, пов'язаних із порушенням вимог виборчого законодавства. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Також, за його словами, тернопільські правоохоронці відкрили перше кримінальне провадження, пов'язане з порушенням виборчого процесу. 14 липня на вулиці Сагайдачна в Тернополі сталася бійка. На місце події виїжджала група швидкого реагування. Поліцейські з'ясували, що бійку почали прихильники двох політичних сил, серед яких був і кандидат у народні депутати. Його ім'я і назву політичних сил правоохоронці не розголошують, повідомив Сергій Крета. Закон про забезпечення функціонування української мови як державної набув чинності сьогодні. Про це повідомив один з ініціаторів впровадження закону, голова Комітету з питань культури і духовності Верховної Ради України Микола Княжицький. За його словами, в законі йдеться про те, що діяльність органів державної влади, місцевого самоврядування, Збройних сил України і правоохоронної системи має здійснюватися державною мовою. Кабінет міністрів України повинен створити інститут уповноваженого при Кабінеті міністрів України, який захищатиме українську мову, слідкуватиме за виконанням цього законодавства. Вже зараз є ціла низка інституцій, які зобов'язані слідкувати за виконанням законодавства, наприклад, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Коли ми говоримо про мову на телебаченні і на радіо, буде створена сертифікаційна комісія. Державні чиновники і посадовці вже зараз зобов'язані говорити українською. Українська має вживатися на транспорті, телеафіші мають бути українською, але органи, які це контролюють, частина вже існують ці органи, частину ми створимо найближчим часом. Агітаційні листівки, борди, все, що використовується для дозволеної агітації, очевидно, має бути українською мовою відповідно до цього закону. За словами Миколи Княжицького, закон про забезпечення функціонування української мови як державної Верховна Рада прийняла 25 квітня цього року. Також закон передбачає, що українською мовою має володіти кожен громадянин України та претенденти на українське громадянство. Українською мовою мають розмовляти всі депутати, судді, керівники вишів та медпрацівники. Державною мовою повинні обслуговувати у ресторанах та готелях. Через 2 роки претенденти на громадянство мають складати іспит на знання мови. Через 3 роки за публічне приниження української мови штраф до 11 900 гривень. Це не стосується приватного спілкування. З 2030 року зовнішнє незалежне оцінювання будуть проводити лише українською мовою, крім оцінювання з іноземних мов. Сьогодні в 20 містах України представники громадських організацій проведуть акції, щоб відзначити вступ в дію закону про забезпечення функціонування української мови як державної, повідомив співорганізатор акції в Тернополі Богдан Костик. За його словами, на театральному майдані міста акція пройде о 20-й. Акція має на меті показати, що мовний закон і українська мова в цілому, вона підтримується людьми. Мене насправді спонукало то, що дуже багато критики в, ну, щодо мовного закону виступається, ну, показується зараз, але не показується, що цей мовний закон, він необхідний українцям. Діана Ярошенко, Василь Веселовський, новини. У Тернополі завершують ремонт перехрестя на вулицях Дружби і Миру, який розпочали у 2017 році. На це витратили 1 400 000 гривень з міського бюджету, повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, рух транспорту на цих вулицях частково перекрили. Роботи розпочали о 10-й годині. Працюють 17 робітників технобудцентру та 6 одиниць техніки, каже майстер Іван Баран. Спочатку ми відрізаємо стики, щоб був плавний виїзд на новий асфальт. Потім ми ґрунтуємо. У нас є автомобіль, автогудернатор називається. Він проливає емульсію, щоб краще було щеплення між шарами асфальту. Після цього заїжджає асфальтовикладач, який вже безпосередньо вирівнює асфальтобетонну суміш. Після цього заїжджають 3 катки, ущільнюють. Рух для тролейбусів на вулицях Дружби та Миру буде обмежений до 20-ї години. Тролейбусний маршрут номер 3 їде через вулицю Мазепа на Бережанську, Лучаківського, тролейбусну. Тролейбусний маршрут номер 5 курсує через Бережанську до військомату, де розвертається і їде на центральний ринок, повідомила прес-секретар міськради Мар'яна Зварич.
Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик розповідає, за сприятливих погодних умов ремонт мають завершити завтра. Сьогодні виконуються роботи на завершення об'єкту, який був розпочатий попередній рік. Це заміна верхнього, капітальний ремонт заміна верхнього шару по вулиці Миру Дружби, перехрестя. Рух обмежений, але повністю вулиця не перекривається, тільки зняли тролейбуси, великовантажний транспорт, щоб не пошкодив верхній шар дорожнього одягу. За словами Олега Вітика, плановий ремонт перехрестя розпочали у 2017 році. Тоді зробили каналізацію, водовідвід і вклали нижній шар асфальту. Нині вкладають верхній шар покриття. 12 липня в Тернополі завершили ремонт вулиці Львівської. Цей ремонт коштував 6 мільйонів. Триває ремонт вулиці Шпитальної, вулиці Дмитра Січинського, вулиці Чорновола і пішохідно-велосипедної доріжки на вулиці Чумацькій. І на завершення про спорт. 30 дітей віком від 3 до 12 років взяли участь у спортивних канікулах в Тернополі. Захід провели на спортивному майданчику на вулиці Протасевича, 10. Цьогоріч це перші змагання, які організував Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Більше про це далі у сюжеті. О 15-й годині волонтерка Василина Безпалько розпочала 10-хвилинну розминку. Спочатку ми будемо розминати нашу шийку, ручки, будемо робити тулуби, нахили для тулуба, потім у нас будуть стрибкові вправи, а також різні випади. Це для того, щоб перед іграми дітки могли максимально віддатися іграм і щоб у них м'язо не боліло, щоб вони були розпрацьовані. Нині у програмі рухливі ігри та спортивні естафети. Заходи організовуються для активного відпочинку дітей влітку, для популяризації здорового способу життя та спорту. Ми закликаємо мешканців міста долучитися до спортивно-масових заходів, адже відпочинок з нами завжди веселий, активний та цікавий для ваших діток. А інформацію про анонси наших заходів можна дізнатися на сторінці Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення у соціальній мережі Facebook. Стартує естафета. Дітей розділили на дві команди. Вони виконують 4 завдання. Перша естафета вони проходили стійки, друга естафета – бар'єри. Ну і третя у нас така комбінована естафета буде із кільцями легкоатлетичними, з бар'єрами. Добавили ми їм ще до інвентарю гантелі. Ну і ще одна естафета у нас буде з тенісним м'ячем. Вони будуть проходити з мікою між фішками. Учасники стрибають через бар'єри. Я зранку приходжу на це футбольне поле, граюся з друзями до обіду. І тут десь так от 15:30 приходять організатори, вони тут приносять всякі призи, м'ячі, щоб ми займалися спортом, і в кінці вони дають подарунки. Сьогодні сподобалось мені найбільше жонглювання, тому що я люблю футбол. І ще мені сподобалися естафети, що перестрибувати через ці бар'єри. Мені сподобалося, що це найбільше тим, що ми стрибали, піднімали гантелі, вони були не дуже важкі, і ми стрибали через круги. Ми розминалися і ми не скучали в ліжку, в літу, щоб ми розвивалися і більше тренувалися. Естафета «Вортекс». Діти кидають спис у кільце. Я попала кільце 4 рази. Я бачила, дітки змагалися, я теж вирішила з ними позмагатися. Спортивні канікули тривали до 16-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Наступні спортивні ігри в Тернополі пройдуть 23 липня на спортивному майданчику, що на вулиці Злуки, 25. Вперше спортивні канікули в Тернополі провели у 2017 році, повідомила речниця Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Вілора Невінська. Аби першими дізнаватись про актуальне в області, шукайте наші офіційні акаунти UA Тернопіль у соцмережі Facebook та YouTube. Долучайтеся, переглядайте і коментуйте. У мене ж на сьогодні все. Бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.